надам слово нашому автору і виконавцю власних пісень Олександру Смику. Мені дуже приємно, що сьогодні мої пісні в Кременці, що я живу в Кременці, що ці хлопці послухали і їх хочуть презентувати саме в цьому місті. І вдвічі приємно, що для вас сьогодні співає людина, яку знають практично всі в світі. Це Володимир Вермінський. І в нас звикли, коли знають всі в світі, це де? Це Аргентина, Канада, Німеччина, Польща. Саме туди пролягали його гастролі. І саме він до вас приїхав з нашою новою програмою, яку ви трішечки згодом побачите. Ну, а підмостки Італії у нас теж не без тернополян і теж не без тієї людини, яку ви побачите зараз. Це наш другий сюрприз. Другий сюрприз від Михайла Головка. Василь Хлистун. Його ще називають дівчата. І ви послухаєте по цих піснях, що він співає українським Казанова. Василь Хлистун! Свято Воскресе! Доброго дня, шановні кременчани та